17-річна Софія Бобро вперше у своєму житті одягла поліцейську форму. Дівчина розповідає, родичі не розділяли її поглядів на майбутню професію. Але, каже Софія, попри все хоче охороняти спокій свого народу. З самого дитинства я мріяла стати поліцейським. І ось сьогодні моя мрія здійснилася. Я склала присягу працівника поліції на вірність українському народові. А от Кирило Коваленко каже, бажання стати копом з'явилося, коли навчався в ліцеї з посиленою фізичною підготовкою. Тяжкі випробування, ну, напевно, це саме тяжке – це написати ЗНО. Ну, а так, фізправи не тяжкі. І, напевно, профвідбір піти. Це для мене гордість. Така гордість, що син, він сам вирішив вступити в ряди поліції. Сотні родичів та друзів прийшли привітати понад 600 майбутніх захисників порядку. В університеті кажуть, дату складання присяги обрали не випадково. 14 жовтня відзначається День захисника України, Покрова та День українського козацтва. Владислав Соболевський, екс-начальник штабу полку «Азов», відстоював українські кордони на Донбасі та боровся за Маріуполь у 2015 році. Це багатовікове свято українського козацтва. Козаки були християни, а найперше вони були воїни. І в них був їх день, коли вони лишали зброю поза церквами, а в церквах просили вже Богородицю захистити їх в бою. 14 жовтня на Майдані захисників України в Харкові відкриють монумент воїнам АТО. Церемонія почнеться о 9 ранку. Це куб, велика міцна геометрична фігура, яка символізує собою єдність, цілісність і держави, і взагалі потужна, з невеликою відколотою частиною, яка тримається біля неї, з елементами відповідної сталі, яка спеціально така є ржавою. Це є елемент, який показує і трагізм, і важкість цих проходящих подій, і військових, і загиблих. Робочий тиждень в українців розпочнеться з вівторка, адже понеділок – офіційний вихідний. Я думаю, що свято пройде в Харкові спокійно, поліція готова забезпечити захист прав та свобод громадян, от, і зробить це професійно, зробить це фахово. Олександр Шамаєв та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».